Щоб перейти до наступної групи препаратів, я хочу просто вам ще зупинитися на хрипах. Я вже показувала вам патогенезі гострого бронхіту, в принципі, як в нас виникають хрипи, так? Коли в нас є значне звуження просвіту цих бронхів. І чому утворюються хрипи? Тому що в нас вібрує стінка повітроносних шляхів, коли по ньому проходить повітря. А чому в нас звужується просвіт бронху? Тому що є набряк, тому що є спазм і тому що є в'язкий секрет. І може бути деформація, але це пізніше, коли у нас можуть бути бронхоектази і пневмосклероз. Так от скажіть, у нас є от такі ланки патогенезу, і на кожну ланку ми маємо подіяти якимсь препаратом. І як казав Василь Іванович, так само, чи нам дати 4 препарати, чи нам дати 1 препарат, але який є багатофункціональний і впливає на всі ланки патогенезу. І це є препарати комбіновані. І ці препарати мають протизапальну дію, муколітичну, бронхолітичну, противірусну і антибактеріальну дію. І до такого препарату відноситься препарат бронхіпред. І я казала, що є в нас рослинні і синтетичні. Це є рослинний препарат, який в своєму складі має тм'ян. В таблетках він доповнений корнем первоцвіту, а листя плюща в нас є в краплях і в сиропі. І тут я хотіла на цьому слайді показати, що він є протизапальний препарат, так? Основний в нас механізм патогенезу. І тут була контрольна група фенілбутазоном, це є нестероїдний протизапальний препарат. І бачите, що екстракт тм'яну сам по собі він має дуже великі протизапальні властивості і екстракт плюща. Але коли ці два компоненти об'єднати, то вони мають набагато більшу протизапальну дію. Ви бачите, що вони так майже ця дія вона ідентична нестероїдному протизапальному препарату. Так само цей препарат має бронхолітичну дію, тому що тм'ян, який входить в його склад, він як адреналін активізує бета-2 рецептори. Тобто він сприяє тому, що якраз знімається спазм в бронхах і розріджується секрет. Але ці бета-2 рецептори, вони час від часу інактивуються. І тут на допомогу тм'яну приходить у нас плющ, який якраз активує оці бета-2 рецептори на поверхні альвеол. І тому оці бета-2 рецептори, вони довше залишаються на поверхні клітин, і тм'ян може довше здійснювати свою бронхолітичну дію. Так як і де працює в нас бронхіпред, відповідно до цього слайду по патогенезу? Він має противірусну дію, то, що ми хотіли, це якраз етіопатогенетична терапія. Дія направлена на усунення кашлю, тобто це і симптоматична терапія. Він має протизапальну дію, яка є основна в формуванні гострого бронхіту. І так само він має дуже виражену муколітичну дію. Він є бронходилататор, про який я вам показала, і він має антибактеріальну дію. Тобто в одному препараті ми маємо всі оці механізми. Тобто ми можемо на весь патогенез бронхіту подіяти одним препаратом, або можемо підсилити його дію, ще використовуючи, наприклад, якщо ми комбіновану терапію використовуємо. Тут хотіла вам показати, наприклад, що призначають у Німеччині. Майже 100% дітей з бронхітом у Німеччині отримують фітопрепарати. І половина з цих дітей якраз отримує препарат, кожний другий пацієнт, препарат бронхіпред. В лікуванні кашлю бронхіпред займає 3-е місце серед препаратів, які призначаються. Була от по статистиці зафіксовано, що 60 осіб щохвилини приймають бронхіпред, але це саме по Німеччині дані. Проводилося дуже багато досліджень, і його порівнювали із синтетичними муколітиками. І при гострому кашлю, от якраз бронхіпред, він демонструє кращі показники, ніж синтетичні муколітики. Але цей препарат, він має менше побічних дій, тому він більш безпечний є. І коли, наприклад, у нас застосовувати бронхіпред у пацієнтів з кашлем на фоні ГРВІ, то гострий бронхіт у тих пацієнтів, які приймали бронхіпред, розвивався тільки у 14 дітей, на відміну у тих, наприклад, які не приймали бронхіпред, це була 21 дитина. Тобто ви бачите, що це 33%
є різниця. Який може зробити висновок про препарат Бронхіпред? Він співставим по ефективності із синтетичними муколітиками, але він має переваги по безпеці перед ними, може призначатися як при сухому, так і при вологому кашлі. Чому? Я завжди кажу, муколітики призначаються тільки тоді, коли є вологий кашель, тобто коли є секрет. Коли у вас сухий кашель, ви ніколи не призначаєте муколітики, ви не маєте на що діяти. Чому бронхіпред можна застосовувати при сухому кашлю? Тому що в нас ще є що? Патогенез, а в нас ще там є що? Набряк, так? І він так само має і противірусну дію. І про це треба пам'ятати, тому його можна використовувати. І бронхіпред є єдиний рослинний препарат, який на основі своєї доказової бази був внесений до німецької директиви по лікуванню гострого кашлю у Німеччині. Це було з 2010 року і по теперішній час.